пошуках сакральних знань китайської цивілізації Валерій Бебек вирушив у місто Денфен, провінції Хенань, де у мальовничій місцині в горах стоїть даоський храм. Кажуть, саме даоси володіють таємницею безсмертя, а також знають все про гармонію. Чи готові вони поділитися своїм таємним знанням з професором? Дивіться далі. Китайці – раціоналісти, але космічна енергія і містика відіграють важливу роль в житті китайської цивілізації. На відміну від європейців, які вважають, що Бог знаходиться на небі, китайці вірять, що саме небо є Богом. Сьогодні ми будемо досліджувати містичну магію китайського мистецтва феншуй. Подорожуючи Китаєм, Валерій Бебек помітив, що більшу частину території країни займають гори, ліси та водойми. Можливо, китайцям здавна доводилось рахуватися із складними природними умовами, і це виробило в них особливе ставлення до стихій – землі, води, повітря. Тож, можливо, вчення про гармонію, що дістало назву «феншуй», виникло як захисна реакція на непередбачувані прояви природи. Перше упоминання у феншуй датується сроком 4000 лет назад. Это первые записи, которые были обнаружены у этой науки, искусства, философии, как хотите называть. Вот что такое фэншуй? Это наука о том, каким образом объекты окружающей среды, природные объекты, влияют на жизнь, удачу и здоровье человека. Фэншуй дослівно перекладається як «вітер та вода». Спочатку це вчення про гармонію використовували для вибору місця поховання. Пізніше почали визначати ідеальні місця для будівництва імператорських палаців і храмових комплексів. Феншуй – це вчення, яке здавна допомагало при будівництві храму. При будівництві ми враховуємо і природні умови, і сторони світу, і розташування. Мистецтво феншуй має тисячолітню історію і тісно пов'язане з даосизмом, національною релігією китайського народу хань. Одним із засновників даосизму, котрий декларував необхідність жити в гармонії з небом, природою і людьми, був китайський філософ Лао Цзи, якого даоси вважають святим. Для китайської культури Лао Цзи є видатним філософом, а ми, даоси, вважаємо його святим. Китайський філософ Лао Цзи відкрив світові поняття «дао» – неосяжної першооснови всього сущого. Було це близько 7 століття до нашої ери. «Дао ніхто не створив, проте все походить з нього», – писав Лао Цзи в своїй книзі «Дао Де Цзин». Лао Цзи писав, що «дао» бере початок з природи, тобто він закликав усіх жити за законами природи. «Дао породжує єдине, єдине породжує інь і янь». Інь і янь породжують третє, і з цього складається суще. І якраз всі істоти несуть у собі інь і янь, образуючи при цьому гармонію. Пізнати дао, злитися з ним через медитацію та спеціальні вправи, щоб врешті віднайти безсмертя. Монахи-даоси з цією метою потрапляють до монастиря. Ось так у даоському храмі міста Денфен проходить навчання через спів та гру на музичних інструментах. Даосизм, він учить чоловіка жити так, щоб бути частиною природи, постичь циклы природы, понимаемые через взаимоотношения мужского и женского инь-ян, понять себя как часть космоса, понять себя как часть этого ритма и таким образом достичь вот таким образом гармонии. Фасад даоського храму повернутий на південь, за ним височують гори. Монастирі недарма будували в горах, бо вважається, що саме там сходяться енергії неба і землі. Одна гора приховує дракона, інша – лева. Вони покликані охороняти храм від злих духів. А на вході стоять дві статуї озброєних воїнів – білий і чорний, що символізують інь і ян. Китайці недаремно вірять в божественну суть неба. Вони переконані в тому, що космічна енергія Ци породила космос і землю, плюс і мінус, відомі з китайської філософії як принципи інь і ян. Цікаво, що на Трипільських горщиках стародавньої України ці ж самі символи інь і ян відомі ще з 4-3 тисячоліття до нашої ери.
океан. Космічний подих цих протилежних полюсів енергії ЦИ проникає у кожен закуток не лише людської душі, а й оселі, де живе людина. Рух цих енергій має гармонізувати простір, врівноважувати все довкола. Використовуючи енергію ЦИ, майстри феншуй з давніх давен займалися створенням гармонійного середовища. Задача феншуй – знайти ту енергію ЦИ в пространстві і направити на її дійсня таким образом, щоб чоловік отримав максимум цієї енергії. Соответственно, улучшив своє матеріальне состояние, своє состояние здоров'я, навіть свої духовні аспекти. Про те, якими засобами імператори прагнули створити гармонію навколо себе, дивіться далі. 1402 року Джуді оголошує себе імператором. Він починає зводити в Пекіні резиденцію, якій би не було рівних. 1406 року імператор наказує будувати Гугун. Тоді почалось виготовлення необхідних матеріалів, і лише через 14 років, тобто у 1420 році, резиденція була побудована. Відомо, що під час будівництва забороненого міста було задіяно близько мільйона будівельників і 100 тисяч майстрів і художників. Палац мав стати втіленням ідеального світу, в якому править божественний повелитель. Саме тому, як свідчать джерела, імператорський палац будувався з урахуванням принципів гармонії. І відповідали за це майстри феншуй. Під час будівництва імператорського палацу використовувались принципи феншуй. Проте головним завданням було задовольнити потреби імператора в політичній та побутовій сферах. Гугун можна розглядати як культурний центр тодішнього Китаю. Таємними знаннями про мистецтво феншуй володіли обрані майстри. Саме вони створювали гармонійний простір навколо імператорів та наближених до них. Це езотеричне знання, тобто закрите знання, яке було довгий час закрите для звичайних людей. Лише верхівка, панівна верхівка користувалася цими законами. Майстри феншуй отримували великі статки за те, що вони не розголошували ідеї, але допомагали створити свій простір таким чином, що він приносив удачу, успіх той людині, з якою працював майстер феншуй. Переказують, що в епоху династії Мін план забороненого міста був схожий на людське тіло. При цьому будинки, де жили високопоставлені особи імператорського двору, відповідали найбільш важливим органам людини. Не знаю чому, але коли до моїх рук потрапляє книга, інтуїтивно я починаю читати з останньої сторінки. Це священна книга народу Хань «Дао Де Цзин». Її написав видатний китайський філософ Лао Цзи, якого даоси почитають як святого. Ймовірно, вона теж написана за принципами феншуй. Її читають з останньої сторінки, справа наліво і знизу догори. Неймовірно, але навіть сучасний Пекін побудований за принципами гармонії. Доказом цього є олімпійські об'єкти, стадіон під назвою «Пташине гніздо» та комплекс водних видів спорту «Водний куб». Це відображається у формі цих будівель та розташуванні. Наприклад, пташине гніздо має форму кола, а водний куб – квадрата. В давнину говорили, що коло та квадрат, поєднуючись, утворюють гармонію. Китайці не втратили віри в магічний вплив феншуй і оточують себе речами, які несуть гармонію. За давньою китайською традицією, стіл за принципами феншуй виглядає так. Зі східного боку мають бути квіти, з західного – дзеркало, а в центрі має лежати предмет, який має випромінювати щастя. Такий столик має надихати вас та приносити щастя. Як бачимо, Піднебесна продовжує жити за законами гармонії. Сучасні майстри феншуй переконані, що немає такої сфери людського життя, де б не можна було застосувати це вчення. Саме тому вплив феншуй вийшов за межі Китаю і поширився світом. Вітер гармонії долетів і до берегів України. Школи Хуанконг-Дагуа, які працюють з енергією вибору дати. Тобто, щоб событие какое-то произошло не только в нужном месте с хорошим фэншуй, но еще и в правильное время. Да, тогда
вибрації совпадають і события приобретають некое більше значення. Є наука Цимендунзя, яка теж входить в систему китайської метафізики, яка дозволяє вибрати благоприятне направлення і час для движення. Дозволяє виграти переговори, суд, улучшить свою удачу, улучшить своє здоров'я і навіть продлить життя. Тому фен-шуй – це маленька частиця огромного поняття китайської метафізики. Китайському компасі Лоупань напрямо надходження енергії ци кодується певними ієрогліфами. І кожен такий напрям має свої властивості і визначає якість енергії ци в певному просторі або тілі людини. Якщо якісь проблеми не можна вирішити самому, пояснює майстер фен-шуй, на допомогу приходять допоміжні засоби, такі як дзвіночки або монети. Олена Вардіміаді пояснює, що світ не має від людини таємниць, просто ми не завжди можемо прочитати послання. Отже, якщо ви хочете навчитися керувати своєю часткою космічної енергії, яка циркулює у вашому організмі, ви повинні розвивати в собі паранормальні здібності. В китайській філософії це називається цигун, буквально робота з ци. Вдосконалюйтесь, і все у вас вийде. Thank you.